мы собрались здесь для того, чтобы в очередной раз с открытым письмом обратиться к Владимиру с просьбой, чтобы он не мешал существованию свободной журналистики и свободной прессы на Украине. И мы хотим, возможно, в будущем такие случаи, которые происходили с нами, возможно, все наши действия, крики, шаги, вот такие небольшие акции смогут предотвратить такие ситуации, которые произошли с нами, когда депутаты жаловались на СМИ и просили забрать у нас нашу чистоту и передать другому другой телекомпании. И сейчас Юля, наш главный редактор, зачитает официальное наше открытое письмо, обращение к губернатору. Дякую. Даруйте, я без мікрофона, без рупора, голос трошки сів, але я намагатимуся прочитати голос, щоб почули всі. Шановний Михайло Миколайовичу, ми, журналісти телеканалу ТВА, яких ви знаєте в обличчя, перед чиїми камерами і мікрофонами ви не раз розповідали буковинцям про діяльність ОДА. Звертаємося до вас з проханням зберегти незалежні медіа в Чернівецькій області. Як би переконливо ви не запевняли краян, що не повинні втручатися в ситуацію, яка склалася навколо ТВА, ви як голова облдержадміністрації зобов'язані діяти в інтересах громади. Глядачі ТВА, серед яких пенсіонери, люди з особливими потребами, афганці і чорнобильці, студенти і підприємці, публічно засвідчують нам свою підтримку, називаючи ТВА власною соціальною трибуною, де можна вголос говорити про свої потреби і головне – залишитися почутими. Ці люди – мешканці міста та області і є головним джерелом влади в країні. І якщо ви дозволяєте собі ігнорувати точку зору журналістів, то нехтувати думкою цих людей вам забороняє Конституція. Влітку 2013-го ви публічно заявили, що зберігатимете нейтралітет стосовно подій, що розгортаються навколо ТВА. Після цієї заяви ваші соратники, депутати регіоналу області, звернулися до Нацради з питань телебачення і радіомовлення з проханням, аби ТВА не продовжили ліцензію або ж націоналізували. І хоч ви відчайдушно відмовляєтеся від відповідальності за такі ганебні доноси в дусі прогресивного сталінізму, ми закликаємо називати речі своїми іменами. Сподіваємося, вам відомі такі поняття, як політична відповідальність, партійна солідарність і ієрархічна структура, згідно з якою жоден депутат не зробить такого скандального вчинку без відповідного схвалення партійного керівництва. Як відомо, тоді ми самотужки вирішили усі проблеми, відновили мовлення і продовжили сумлінно працювати для свого глядача. Ми ясно зрозуміли, що просити допомоги та підтримки у влади – це марна справа. Утім, сьогодні, напередодні розгляду питання про продовження ліцензії ТВА, ми все-таки звертаємося до вас. Ні, не з проханням допомогти, а з проханням не заважати. Не заважати говорити правду, допомагати людям і виконувати свої професійні обов'язки. Ми закликаємо вас, а заразом і ваших партійних підлеглих, не знищувати свободу слова в області та рухатись до Європи не лише на словах, справами та відповідальними рішеннями, доводити пріоритети, над якими наполегливо працює сьогодні уся країна, і влада, і опозиція. І якщо Буковина – це край, де варто жити, то в ньому повинно бути місце для каналу, що варто дивитися. Спасибі. Це наше таке офіційне звернення. Я думаю, що сьогодні нас все-таки почують.